Вітаю в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Публічні консультації, діалог влади та громади, полуничний сезон, смакота на городі, масштабні змагання, чемпіонат стронгменів, День матері, вітання найріднішим. Відновили постачання блакитного палива. Фахівці Мукачівського відділення ПАТ «Закарпатгаз» відновили газопостачання мешканцям вулиці Фридяшівської в селищі Кольчина Мукачівського району, де 10 травня внаслідок суву ґрунту було пошкоджено газопровід низького тиску. За словами головного інженера «Закарпатгазу», відновлювальні роботи завершили, газопостачання відновили в 115 домогосподарствах. Невідновленим залишається газопостачання у 42 оселях через відсутність або непроживання споживачів. В Ужгороді запровадили публічні консультації. На думку координаторів, вони будуть сприяти кращій комунікації між владою та громадою, які питання винесли на обговорення першими. Дивіться в сюжеті. Болюче питання Каштанової алеї на Київській набережній стало першим, котре громада може обговорити та зробити свої зауваження та пропозиції до міської влади. Дерева невдало кроновані та ще й вражені міллю, кажуть біологи, та пропонують між ними зробити підсадку. Серед переліку каштанів нема. Позаяк камерарій, міль-шкідник може вразити і нові. Тобто, якщо ми маємо великий спектр білоквітучих каштанів, камерарія не буде розвиватися на червоноквітучих. Смисл? Для чого? Якщо ми зменшимо кількість білоцвітучих і збільшимо червоних, є висока ступінь імовірності, що вона продовжить свій розвиток. Серед переліку пропонованих – 6 варіантів – наші автохтонні та екзоти. Який з 6 варіантів обрати – ясен вузьколистий, клен густролистий, павловнія повстиста, дуб звичайний, гінго білоба або липа срібляста – має вирішити громада. Ці дерева мають мати пристосовані до різних ґрунтів, бути декоративними, гарними. Ну і дуже важливий аспект, тобто вони мають або не вражатися, або слабо вражатися шкідниками, хворобами. Ну зовсім, скажімо, уникнути цього нереально, а тим не менше. І саме липа срібляста, на думку експертів, найкращий варіант. Та додають, що мова йде тільки про підсадку. Вони такі сріблястого кольору, гарне дуже дерево, і воно би якраз, мені здається, що симетрично би гарно гармоніювало з липою з другого боку. Наші автохтонні види, які пристосовані до умов і які найкращі адаптовані до боротьби з шкідниками, мають стати тим відмежовуючим шаром між забудовою поверховою і транспортними магістралями. Проект «Публічні консультації», у рамках якого громада та міська влада мають сприяти кращій комунікації, реалізовується завдяки меморандуму між Ужгородською міською радою спільно з Інститутом Республіка. Це є взагалі співпраця з Інститутом Республіки, є конкретним прикладом конструктивної дієвої співпраці між владою і громадськістю. Впродовж року мають з'явитися ще щонайменше 5 тем для обговорення. Їх має ініціювати міська рада. Проте консультація не передбачає миттєве прийняття рішення, а на перспективу. При цьому про перебіг голосування обіцяють звітувати. Наступні теми ми так само будемо анонсовувати, проводити прес-конференції з участі експертів, фахівців. Будемо так само проговорювати і презентувати їх. Результати вибору ужгородців будуть оприлюднюватися кожних 10 днів. По завершенні цієї консультації буде проведена підсумкова прес-конференція, на якій будуть оприлюднені повністю результати і чи міська влада чи прийме яке-небудь рішення на основі цих результатів. Проголосувати наразі за варіант дерева можна безпосередньо на сайті Ужгородської міської ради, натиснувши кнопку «Публічні консультації» чи на сайті «Ваша думка» за номером консультації 8367 з кодом номера дерева. Консультації стосовно вибору підсадки дерев триватимуть до 15 червня. В Ужгороді сталася потрійна ДТП. На вулиці Льва Толстого зіткнулись відразу 3 автівки. Водій ВАЗу, виїжджаючи з прилеглої території, не надав перевагу в русі автомобілю Volkswagen Passat, який рухався по головній дорозі. Внаслідок зіткнення водія Volkswagen відкинуло в припаркований поруч автомобіль Opel Astra. Патрульні склали протокол на винуватця. За попередніми даними, автомобілі отримали механічні пошкодження. На щастя, ДТП ніхто не постраждав. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась на автодорозі Н-09. Постраждало 4 людей. За попередніми даними, 24-річний водій автомобіля марки «Фіат», рухаючись з Хуста в напрямку села Рокосово, намагався обігнати попутнє авто та не впорався з керуванням.
В результаті транспортний засіб з'їхав у кювет та перекинувся. Внаслідок ДТП постраждали водій та троє його пасажирів – усі жителі Хуста. Водія доставили до реанімаційного відділення місцевої райлікарні. Пасажири отримали незначні тілесні ушкодження. 30-річному чоловіку, який завідомо неправдиво повідомив про замінування торгового центру в Мукачеві, слідчі вже повідомили про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Слідство триває. Нагадуємо, 25 квітня до Мукачівського відділку поліції надійшло повідомлення про замінування місцевого торговельно-розважального центру щодня. Із закладу правоохоронці тоді евакуювали близько 350 осіб. У результаті обстеження приміщення жодних вибухонебезпечних предметів поліцейські не виявили. Упродовж доби особу, причетну до скоєння цього правопорушення, встановили. Ним виявився колишній працівник торгового центру, 30-річний мешканець Мукачева. Наразі йому повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. На Хустщині назріває новий конфлікт. З одного боку, інвестори, які хочуть побудувати на території Крайникова новий асфальтобетонний завод. З іншою – громада, яка категорично проти. Більше того, перші вже почали роботи, при тому, що жодних громадських слухань забудовниками проведено не було. У ситуації розбирались мої колеги. Жителі Крайникова занепокоєні. Звернули увагу на раптове проведення робіт майже на окраїні села у напрямку Стеблівки. З'ясувалося, що тут зводять новий асфальтно-бетонний завод. Місцевих обурює, що забудову планують за кілька сотень метрів від житлових будинків та дитсадка. Земля ж, на якій будують, за офіційними документами, належить учасникам АТО. Без усяких документів почали будівництво асфальтобетонного заводу. Люди добрі, я не знаю як. І хай мені просять от атовці, що якщо вони так і зробили, чи що там. Я приклоняюсь перед ними, звісно. Якщо треба, і я пойду в АТО. Але якщо вони таким способом хочуть теж Крайнику отруїти, моїх онуку, моїх дітей, 600 метрів асфальтобетонний завод. Я вночі не можу ні вікно відкрити, нічого. Я категорично проти. У нас у Закарпатті екологічно чиста зона. Я не хочу. У нас мають бути віддихаючі люди. Люди приходять до нас, друзі з Києва, вони не йдуть по асфальтних дорогах, вони біжать до нас на каміння, на траву, на чистий воздух. Чого? На Урокусові завод, у Крайникові має бути завод, у Бущині завод 100 метрів від хат, там біля моєї свахи. Ми не знаємо, хто то рішив і хто за то буде відповідати. Цю місцевість називають тракторним парком. Тут вже розділені всі наділи. Одна земельна ділянка площею понад 2 гектара – комунальна власність. Друга площею 1,83 гектара – приватна і належить жителю сусіднього Данилова. Є ще і третя частина. На верхній частині, де є 3 з лишнім гектара, ну 3 гектара десь так приблизно, бо там були на 3,1 документ, практично кому вона належала, я не знав. Там почалися будівельні роботи, нам її у комунальну власність не передавали. Там раніше були майнові паї, так там осталися тільки руїни. Місцеві не погоджуються з тим, що роботи тут стартували без погоджень чи громадських слухань. Голова села стверджує, про будівництво не знав. Тепер вже хлопці, кажу, після ініціативна група принесли 2 накази, якби, що там передано 2 атовцям. Я за це не знав. Ну, у минулого тижня із понеділка почалися роботи. Я людей просив, надзвонював за будівельником, що без дозволу села, без зборів селян, щоб не починали ту роботу робити. Роботу почали робити. Василь Сабадош каже, на його прохання, як сільського голови, забудовники не звертали увагу. Громада все взяла у свої руки. Справа в тому, що ініціативна група у місті з громадою села виїхала на місце, де розрито повністю 4 гектари родючої землі. Хто розрив, хто там почав роботу без ніяких документів, без відома голови сільської ради, який сказав, що він ніяких документів на дозвіл, що на роботу не давав. Вони сказали, що то землю дала область їм, тобто будуть розробляти документацію, готовляти. А фактично в них документів ніяких не було.
Скликали тут і збори селян, на які запросили голову села, аби той пояснив, у чому річ. Він розводив руками, мовляв, не в курсі. Однак пообіцяв ініціювати такі ж збори за участі обох сторін у неділю, 13 травня. На перших зборах ухвалили відповідне рішення. Складені протоколи, рішення громади, що категорично заборонити будівництво асфальтного заводу. Тут у нас прекрасний воздух, розумієте, нема. То не промислова зона, а то зона для ведення сільського господарства. Я рахую так, що не треба нам дозволити будувати на місці, де окружає нас село Стеблівка, село Крайниково і село Сокирниця. Три села рядом, по 500 метрів до кожного села, і будувати тут асфальтний завод, який всю атмосферу нам спортить. Ініціативна група звернулася і до керівництва району. В межах оцього звернення ми почали певну роботу. Оцю роботу проводимо, щоб визнати, де перейшла грань місцева рада, тому що Крайниківська сільська рада ніби і не переходила межу, але вони зіслалися на те, що от саме за рахунок якихось певних дій місцевої ради і відбувся конфлікт між тими, які проти заводу, і тими, які за будівництво заводу. Голова ради безпосередньо також виїздив на місце для обстеження ділянки забудови. Я розумію ситуацію, яку зараз підняли активісти, тому що вони переживають безпосередньо за свій населений пункт, вони переживають за своїх діточок, вони переживають за своїх онуків. Треба вивчити оце питання більш глибоко, треба подивитися, куди направлена роза вітрів. Якщо будуть якісь викиди в навколишнє середовище, а вони можуть бути і можуть не бути, тому що ми не знаємо на сьогоднішній день, яким чином збудована технологія або розроблена технологія виробництва цього. Наразі це питання продовжують вивчати спеціалісти та працювати з різними сторонами. Тим більше, що не усі жителі Крайникова проти забудови, адже це і перспектива створення робочих місць та певного розвитку громади села. Про позицію інвесторів та забудовників розкажемо у наступних випусках новин. «Укрзалізниця» планує зменшити кількість нічних поїздок. Голова правління заявив, що товариство має намір переорієнтуватися на денні поїзди протягом наступних 10 років. Окрім того, міністр інфраструктури Володимир Омелян обіцяє модернізувати 226 наявних пасажирських вагонів. До слова, інвестиції в «Укрзалізницю» на 2018 рік складають більше 18 мільярдів гривень. У будинку молодого мукачівця знайшли наркотики. Під час огляду помешкання підозрюваного правоохоронці виявили 4 одноразові шприци з горток, фольги та поліетиленові пакетики з білою кристалічною речовиною, ймовірно, психотропним засобом метамфетаміном. Вага вилученого порошку склала близько 28 грамів. Також працівники поліції виявили насіння рослини, схожої на коноплю, вагою близько 5 грамів і 2 пристрої для куріння. Заборонені речовини під час проведення слідчих дій за місцем проживання фігуранта справи поліцейські вилучили. Мукачівщиною та Свалявщиною пронесла злива з градом. 11 травня кілька сіл у Свалявському та Мукачівському районах опинилась в епіцентрі сильної зливи з градом. Під час дощу спостерігалось шквалисте посилення вітру. Відео граду на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook оприлюднив Сергій Слободянюк. Зняте воно у селі Карпати, практично на межі із селом Пасіка Свалявського району. На закарпатських ринках прилавки вже переповнені полуницею. Середня ціна коливається в межах 30 гривень. Проте перед тим, як потрапити на полиці, на плантаціях, де їх вирощують, доводиться неабияк попітніти. Чи врожайним цей рік на цю ягоду? Дивіться в сюжеті. Сезон смачної, ароматної літньої ягоди у розпалі. На Виноградівщині люди вже масово збирають полуницю. Кажуть, що на городі впродовж року доводиться неабияк попрацювати, щоб зібрати якомога більше врожаю. Вирощування полуниці ми самі живемо в Широкому. Я колись пам'ятаю, постійно у нас була маленька рядка, мало має більше. Тепер на даний час у нас є 2 гектари полуниці сії. Росте, хвала Богу, добре все. Почала червоніти. Достигати полуниця на відкритому ґрунті починає наприкінці квітня, на початку травня. Важливим фактором у вирощуванні є погодні умови. Найбільше ягода боїться засухи та граду. Ну, догляд мало клопітний. Доглядати треба, починаючи з ранньої весни, кінчаючи пізньою осінню. Починаючи від першої обробки, далі збираємо урожай, потім скошуємо і знову обробляємо. Клопітки. Много треба вкласти зусилля, щоб дістати нормальний врожай.
Роз'їздиться наша закарпатська полуниця не тільки по області, також збувають її по території практично цілої країни. Найбільш зручно транспортувати її на ринки Львівщини. Сорт, який вирощує жінка, називається «Альба». Він не втрачає свого товарного вигляду досить довго. Ну, фактично, зібрались ми перший збір із 1 гектара, 5 центнерів. За 5 чоловік зібрало десь за 5 годин. Проте пані Світлана стверджує, крім того, що заробити гроші, інколи можна їх ще й втратити. Ну, та щось маленько є вигода, бо якщо б не було, то не займалися люди. Ну, дуже багато залежить від урожаю, як це вдасть урожай, від погодних умов. Та і того року у нас був дуже великий мороз, 50% ягід померзло. Ну, ще на даний час тепер добре. Жінка каже, що вирощування ягоди є не тільки заробітком, але вже і невід'ємною частиною її життя. До збору сусіди, родичі, уся моя сім'я. Я фактично медик по професії, бо це моя основна робота, бо основний дохід із цього. Варто пам'ятати і про те, що полуниця не тільки солодка та смачна, але й надзвичайно корисна для здоров'я. У ній безліч вітамінів та антиоксидантів, які позитивно впливають на наш організм. Вперше у Хусті провели масштабні змагання зі стронгмену у ваговій категорії 110 кілограм. Кремезні чоловіки з'їхали з 10 країн, аби вибороти титул найсильнішого. Запекла та феєрична подія відбулася сьогодні, 12 травня, упродовж дня. Про це у подробицях розкажемо вже у наступних випусках новин. Напередодні ж організатори та дирекція чемпіонату провели прес-конференцію. Тож більше про World Strongman Championship і які очікування від нього – далі у сюжеті. Закарпатський хуст вперше збирає найсильніших людей світу на чемпіонат. Організатор змагань – Федерація стронгмена України. Спортивна подія року на Закарпатті відбудеться за підтримки народного депутата України Валерія Лунченка. Дійсно, непересічна подія початку стронгменського сезону. Відкриває сезон змагань у сезоні 2018, чемпіонат світу у ваговій категорії до 110 кілограмів. У стронгмені на сьогодення є три вагові категорії. Це атлети, які трохи нижче на зріст, вони і важать до 95 кілограмів. Є достатньо високі і атлетичні спортсмени, які важать якраз до 110 кілограмів. І вже кремезні чоловіки, які понад 110 кілограмів, змагаються в абсолютній ваговій категорії. Слава Богу, що зайшлися такі люди, які підтримали цю ідею, цю ініціативу і без яких ця подія навряд чи змогла відбутися. Кремезні чоловіки з'їдуться із майже 10 країн, аби вибороти титул найсильнішої людини світу. Серед них, безперечно, українці. До речі, їх найбільша кількість ще серед країн-учасниць – Німеччина, Польща, Молдова, Латвія, Іран, Угорщина, Північна Ірландія, Білорусь. Бере участь у чемпіонаті зі стронгмену і представник Закарпаття хустянин Денис Бережник. Це, як на мене, достатньо звитяжний вчинок, тому що Денис взагалі дебютував в стронгмені минулого року на чемпіонаті Закарпатської області. В серпні місяці проходив цей турнір. Ну і власне це було тільки його ознайомлення з інвентарем, але справжній дебют на великих змаганнях це був якраз 2 тижні тому на чемпіонаті України в Києві, де Денис він увійшов в десятку для молодого спортсмена. Бережника – це неабиякий успіх, тобто він посунув за собою ще більше 10 спортсменів, які вже не є дебютантами. Щодо програми, то організатори обіцяють, що вона буде насиченою, видовищною та вражаючою. Після відкриття чемпіонату спочатку демонстративні вправи кваліфікації. Це кантування покришки вагою 360 кілограмів на 6 разів. Тобто хто швидше прокантує, той і перемагає в цьому конкурсі. Друга вправа кваліфікації – це підйом колоди, логліфт. На максимальну вагу треба з підлоги підняти цю колоду і зафіксувати над головою максимальну вагу. Також дуже показова вправа максимальної і абсолютної сили. І класична вправа для стронгмена. І третя вправа кваліфікації – це прогулянка фермера, 2 валізи по 130 кілограмів, які треба на швидкість пронести на відстань 40 метрів. Також спортсмени змагаються в різних естафетах, завершує боротьбу так звана куля Атласа. За цим всім спостерігає суддівська четвірка, яка й обиратиме чемпіона, очолить її Василь Вірастюк. Головний рефері чемпіонату – це Василь Вірастюк. Знаменита людина, це легенда, який здобував двократно
статус звання найсильнішу людину світу і п'ятикратний переможець, п'ятикратний володар титулу «Найсильніша людина України». В Ужгороді медики інфекційної лікарні Закарпаття вітали один одного з Міжнародним днем медичної сестри, яке відзначається щороку 12 травня. Лікарі кажуть, медсестра – це права рука лікаря. Вони дбають про пацієнта і кожному з них мають приділити особливу увагу. Я щиро хочу привітати вас із Днем медичної сестри і побажати вам, щоб ви були здорові, щасливі, завжди такі красиві, привітні і щоб так добре виконували свою роботу, як ви це вмієте, як ви це знаєте. Самі ж медсестри кажуть, окрім професійних, вони повинні мати і людські якості, а головне – любити свою роботу. Треба добросовісно її виконувати, бути чесним по відношенню до себе і до пацієнтів своїх. І любити, тому що в медицину йдуть тільки фанати. Вони виживають тільки ті, які фанатично, які люблять свою роботу. Кращих працівників лікарні відзначили грамотами, квітами та грошовим подарунком. Травня 2018 року Наталочці Бадо виповнився один рік. Ця дівчинка вже знає, що таке білі страждання. Вона бореться за власне життя. Дитині поставили діагноз – злоякісна пухлина головного мозку. Дівчинка вже пережила кілька операцій, але потрібне термінове спеціалізоване лікування в європейських клініках, яке повинно початися за 3 тижні після проведення операції. Необхідна сума для початку лікування – 50 тисяч євро. Бадо, я тобі желаю самого-самого главного – здоров'я. Когда есть здоровье, есть все. Все у нас получится, солнышко. Мы не одни. И Боженька с нами, люди молятся за нас. Люди помогают. Да, котик, все у нас будет хорошо. Маленькій Наталочці Бадо виповнився рік. Цілий день навідати іменинницю приходять друзі, рідні, однак святкують її перший ювілей в лікарні. Уже 2-й місяць в обласному центрі нейрохірургію борються за життя дитини. У Наталки діагностовано об'ємний отвір, це анапластична епендемома Grade 3 за класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, 3-го шлуночка та правого бокового шлуночка головного мозку. Вона поступала до нас у важкому стані. Спочатку їй виконувалося бівентрикулярне дренування зовнішнє, далі були 2 етапи видалення пухлини. На даний момент після 2-го етапу видалення пухлину видалено тотально. До нейрохірургічної допомоги вона вже не потребує, але для того, щоб ми були впевнені в нашому результаті і для того, щоб продовжити її якість і тривалість життя, Наталка потребує проведення хіміотерапії. За останні кілька місяців свого життя Наталочка перенесла вже 5 оперативних втручань, надзвичайно ризиковану операцію з видалення пухлини головного мозку повністю. Днями їй виставили шунт для відкачування зайвого ліквору. Однак врятувати Наталочку можна, адже на сьогодні пухлини дівчинка вже немає. Потрібно вбити злоякісні клітини, які залишились в організмі, за допомогою хіміотерапії, а згодом і променевої. Та через вік дитини медики радять батькам робити процедуру тільки за кордоном. Ми убрали этот очаг. Тепер на клітичному рівні треба уничтожити її в організмі. Это не останавливаться, не затягивать, потому что каждый день промедления – это для нее смерть. Шансы хорошие, и врачи дают хорошие шансы. Это для того, чтобы они еще посчитали, выставили нам счет за все лечение, они должны на своем счету увидеть 50 тысяч евро. Процедуру потрібно розпочати вчасно, не пізніше місяця. З часу видалення пухлини силами небайдужих вже назбирали 11 тисяч євро, однак час іде дуже швидко, а рідні таких коштів не мають, тому благають про допомогу. Безусловно, хочеться, щоб вона жила і була здорова. Сьогодні у неї день народження, і дуже хотіла, щоб всі люди хоча б якусь суму скинули їй на лечення, щоб вже все це поскорее закінчилось. Я вас дуже прошу, допоможіть насобирати депозит і спасти життя моєї сестри. Фактично 2 місяці дівчинка лежить у лікарні, коли плаче, помітно чути хрипи. Щодня дитину оглядають медики, вболівають за Наталочку всім колективом Центру нейрохірургії та неврології. Добрий день. Як наша Наталка? Все було і мене дивиться. Наталочка вже навіть трошки боїться лікарів, бо кожен раз, коли бачить форму хірургічну або халат, да, то це для неї додатковий стрес, тому що вже стільки маніпуляцій пройшла. Але це дуже
позитивна, світла дитинка, яка вже дуже багато пройшла в своєму житті. Аби ця дівчинка Наталочка Бадо, який виповнився один рік, мала шанс жити, їй необхідно відправитися в Німеччину, де й зроблять хіміотерапію. Згодом дитина отримає курс променевої терапії і її життя буде врятовано. Для цього батькам терміново потрібно першочерговий платіж 50 тисяч євро, 11 тисяч з яких вже мають. Якщо вас вразила історія цієї дівчинки і ви хочете, аби Наталка вижила, маєте нагоду перевести кошти. Варто додати, в соцмережах є група «Допомога Бадо Наталочці», де детальніше можна ознайомитися з реквізитами для пожертви та історією цієї крихітки. Вітали найрідніших. До Дня матері, які традиційно ми відзначаємо в другу неділю травня, підготувала святковий концерт учні однієї з мукачівських шкіл. З якими словами вони звертались до своїх матерів, дивіться у сюжеті. Друга неділя травня – день, присвячений усім тим, хто кожну хвилину свого життя приділяє дітям, хто переживає, любить, оберігає. До Дня матері учні Мукачівської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 16 спільно із вчителями підготували святковий концерт для найдорожчих людей у своєму житті. Свято ми організували загальношкільне. Учасників було багато. Приймали участь і 6-й клас, і 3-й клас, і 2-й клас. Працювали ми довго, не одна я працювала, працював педагог-організатор, працював мус-керівник. Ми працювали місяці два. Такий день діти неабияк хотіли здивувати своїми талантами та вміннями. Піснями дітлахи розчулили своїх рідних. Ти мене вибачиш, став дорослим, і вже минуло 43-та осінь, як я побачив перший раз. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидимо. Не менш цікавими були танцювальні номери. Дивували також грою на музичних інструментах. Вчителі пишаються своїми вихованцями, кажуть, для виступу перед мамами вони готувались сумлінно. Ми бджілками і папуасами. Чи довго ви вчили ці танці? Ні, тільки 2 місяці. Дітки у нас хороші, талановиті, працьовиті. Працювати хотіли, з ними було легко знайти спільну мову. Мама – найдорожча людина в житті кожного. І в такий день малеча висловлює щирі привітання та говорить про безмежну любов. Я дуже свою маму люблю і хочу, щоб вона завжди усміхалась і допомагала мені, якщо мені в чомусь тяжко. Я люблю свою маму, тому що вона дуже гарна. Я їй бажаю здоров'я, щастя, щоб вона все нас любила. Я хочу, щоб мама у нас назавжди залишилася, щоб у всіх була мама, і тобто навіть в дитячих будинках, щоб вони собі знайшли маму. Це було останнє повідомлення випуску, і вже в програмі «7 днів у неділю» ви побачите. Візит прем'єра, глава уряду на Закарпатті, туристичний край, перспективи розвитку, унікальне джерело, дари природи. Це вся інформація на сьогодні. Дякую за увагу. У студії працювала Світлана Комлєва. Гарних вам вихідних. Побачимось на цьому ж каналі.